Доброго дня, 17-та година на каналі «Поділля Центр», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. У двох пасажирів маршрутки, яка сьогодні зіткнулася з тролейбусом у центрі Хмельницького, діагностували травми легкої тяжкості. У чоловіка зламаний ніс, у жінки забої і травма коліна. Про це нам повідомив заступник головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Після обстеження травмованих пасажирів відпустили додому. Аварія сталася сьогодні опівдні на вулиці Кам'янецькій. Зіткнулися тролейбус, який рухався за маршрутом номер 16 та маршрутне таксі номер 26. В обох транспортних засобах перебували пасажири. За словами водія тролейбуса Василя Берегецького, він зупинився на червоний сигнал світлофора, потім відчув удар ззаду. Обставини дорожньо-транспортної пригоди зараз з'ясовують слідчі. 11-річна дівчинка, сім'я якої загинула в аварії, у п'ятницю прийшла до тями. Її прооперували. Стан дитини важкий, але стабільний, розповів завідувач реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні Ярослав Гейващук. Нагадаю, ДТП сталося 20 липня поблизу села Прибузьке Хмельницького району. Легковий автомобіль «Фольксваген Гольф» зіткнувся з фурою. Загинули троє людей – батько, мати і їхня 4-річна дитина. На 2 місяці Хмельницький міськрайонний суд продовжив міру запобіжного заходу екс-директору міського департаменту освіти та науки Роману Миколаєву. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Під вартою колишній посадовець перебуватиме до 15 вересня. Ухвала слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від 20 липня було продовжено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Роману Миколаєву до 15 вересня 2018 року включно. Також ухвала слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду було продовжено строки досудового розслідування до 4 місяців. У зв'язку з цим також було подано клопотання про продовження строку тримання під вартою, оскільки такий строк мав би закінчуватися 26 липня. Із неврологічного відділення Хмельницької міської лікарні Романа Миколаєва виписали 10 липня. Відтоді він перебуває під вартою у СІЗО. Про це нам повідомив начальник Хмельницького слідчого ізолятору Руслан Сухараб. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода за участю Романа Миколаєва сталася в ніч проти 30 травня. Місце, де сталася аварія, ви зможете пізніше побачити на екрані. Тоді легковий «Ніссан», яким керував екс-посадовець, врізався у лісовоз. У салоні автівки перебувало 7 людей, 2 з них загинули, 5 травмувалися. Новий мурал з'явився у Хмельницькому. Проскурів у ретроспективі зобразили на стіні будинку на вулиці Проскурівській, 56. Автор муралу, художник Андрій Томчишин, каже, зобразив будинок Берлянта. На початку 20-го століття він розташовувався на місці нинішнього пам'ятника «Ангел Скорботи». За словами художника Андрія Томчишина, біля муралу створять фотозону. А саме металеві скульптури, 2 старовинних фотоапарати. Проскурів у ретроспективі – не перший мурал, створений Андрієм Томчишиним, його попередні роботи – «Осінній джаз» та «Козак Мамай». Квіткову рапсодію презентували сьогодні в обласній універсальній бібліотеці. Це виставка хмельницької художниці Світлани Мельничук. В її експозиції 20 полотен, створених акварелью на білих листах. На відкритті виставки працює моя колега Тетяна Ворожцова. Подробиці вона розповість у вечірньому випуску новин. Склад збірної команди України з більярдного спорту серед юнаків, дівчат та юніорів за підсумками чемпіонату України з вільної піраміди в Хмельницькому сформовано. Ці спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті світу на початку серпня в молдовському місті Більці. Голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України Хмельницької області Ігор Мартинюк повідомив, тренерська рада Федерації спортивного більярду України вирішила відрядити на чемпіонат світу за рахунок федерації 6 спортсменів. Це представники з Чернівців, Кропивницького, Києва і Тернополя. Спортсмени нашої області до числа призерів та до складу збірної України не увійшли. Квота федерації 6 чоловік, але ми ведемо перемовини про те, що ми цю квоту збільшимо десь в 2 рази, як мінімум. Тобто 12 дітей ми плануємо відвести на чемпіонат світу, який пройде в Молдавії в місті Бельці. За словами Ігоря Мартинюка, цього року вперше допускають до участі в чемпіонаті світу і юнаків та дівчат віком від 13 років. 16 хмельничан віком від 6 до 17 років із спортивної школи «Самсон Право» проходили військово-патріотичний вишкіл в центрі «Щит і меч» у Ямполі Вінницької області. Допомогла організувати хмельничанам таборування Вінницька обласна федерація рукопашного бою. Подробиці вишколу – далі в сюжеті. Так,
Треба зробити шуму товаришу стропу, знаєте, берем, і хорошо. Треба отмитися. На вишколі спортсмени долали смугу перешкод, на якій було 20 різних перешкод, розбирали і збирали автомат Калашникова, стріляли зі зброї, метали ножі, вправлялися з пістолетом та опановували ази інших військових дисциплін. Медицину військову вивчали, проходили найбільшу в Україні смугу перешкод, відбували заняття з військово-десантної підготовки. Найважче це була смуга перешкод. Було дуже багато самих перешкод. Потрібна була фізична підготовка. Також не на останньому місці була моральна підготовка. Насправді цей вишкіл мені сподобався повністю. Дуже сучасний. На вишкіл із Хмельницького їздили 10 юнаків та 6 дівчат. За словами тренерів, спортсмени стійко витримували всі труднощі військового таборування. На диво, до речі, дівчатам найбільше сподобалось. Не розкатувайся. По кожній. Що він в школі не качався, вдома кашу не їв. Так, звісно, є болото, адже відкрита місцевість, поле, але це ж навчання, потрібно все спробувати. На цій половині тут. От ви взяти заход. Хорошо. Так, ось це правильний. Були в нас і змагання з рукопашного бою, і змагання зі стрільби. Найбільше мені сподобалось це змагання з рукопашного бою. В мене там була одна суперниця, я зайняла перше місце. Суперниця була важка, натренована. Набуті на вишколі знання і навички потрібний кожній людині досвід, каже Анна Попадюк. На мою думку, можуть знадобитися, як в повсякденному житті. Хмельницької школи самосправу прибула для проходження полоси. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділяцентр. Більше новин сьогодні у підсумкових інформаційних випусках о 19:00 та 20:40. Тоді і зустрінемося.